Другому президенту України Леоніду Кучмі 80. Він був главою держави 2 президентські терміни – з 94-го по 2005-й, загалом 10,5 років. Під час свого правління Леонід Кучма запровадив українську національну валюту – гривню та сприяв схваленню Конституції України. З іменем Кучми пов'язані кілька гучних скандалів: вбивство журналіста Георгія Гонгадзе, касетний скандал, акція «Україна без Кучми». Саме за його президентства Росія вперше зазіхнула на територіальну цілісність України. Восени 2003-го Москва спробувала змінити кордон у Керченській протоці і без попередження почала зводити дамбу до острова Тузла. У грудні того ж року Кучма і Путін підписали угоду про спільне використання Азовського моря та Керченської протоки. Після 2005-го Леонід Кучма відійшов від політики, займається благочинністю, а з початку російської агресії перемовник у тристоронній контактній групі у Мінську. Далі згадаємо, що говорив Кучма про Крим, Донбас та Росію. Активізувати обмін. Нам світ давав практично гарантію безпеки. Я маю на увазі той ядерний клуб країн, тому я хочу звернутися до глав держав, які підписували цей документ. Що ви ж не забуваєте, що ви підписували? Сьогодні багато, знаєте, роздається, давайте ми змінимо формат цей, давайте ще когось додамо. Що від того? Від кількості нічого не міняється. Я ще раз тут в цьому залі хочу сказати, залежить тільки від однієї людини – Путіна. За мої часи Меджліс практично був визнаний, і він працював при президенті України як дорадчий орган. І ми раз на місяць збирали чи в Києві, чи в Криму, розглядали всі проблеми, які існували на той час. Час загострення цієї ситуації, кримські татари були на одній стороні, так сказати, і самі по собі, а влада українська сама себе. Не було єдності і розробки єдиних, так сказати, механізмів супротиву цієї ситуації, яка там. Це перевірка наша, чи станемо ми українською нацією, чи відбудемося ми дійсно, чи ні. Оце такий іспит, якщо ми його не пройдемо, давайте хрест на собі поставимо. І це повинні всі добре розуміти. Де святкуватиме своє 80-річчя Леонід Кучма, невідомо. Попередній ювілей – 75 років, другий президент України з розмахом відзначав на острові Сардинія. До речі, мало хто знає, що президент Кучма полюбляє співати. Как много девушек хороших, как много ласковых имен, но лишь одна из них тревожит, унося покой и сон. Когда влюблен